Я випадково купила дві. Можеш взяти іншу. А треба ж заплатити. Ні-ні-ні, не хвилюйся. Я змушую підлеглого взяти цю банку. Сприймай це як зловживання владою. Це найкраще зловживання у світі. Я не хочу завдавати тобі клопотів, сенпаю. Це обов'язок сенпаю допомагати кохаєві. Крім того, як закінчимо, я використаю свою владу, щоб тебе пригостити. Зловживання владою все продовжується та продовжується!